Часто липнева спека на річці Уж у межах обласного центру Закарпаття. Навіть у будні люди відпочивають біля водойм, рятуючись у сонячні дні. Хоча в Ужгороді діє заборона на купання. Я тут загораю вже 40 років, і кожен рік це питання, і я завжди купаюсь тут, і нічого мені немає. Не переживаю. Тут дуже багато риби, і тут 40 років. Я не купаюся, тому що маленька вода. В басейн йду, бо там, звісно, хлорка вбиває всі бактерії. Коли є час на басейн, то йду на басейн. Ну, само собою, якщо собаки купаються і далі там на раданці скидують сміття, коню купають, каналізацію десь скидують там далі. Не значно, що вода не чиста. Прийшли так, що ще не купались. Просто робимо зарядку, відпочиваємо. А плануєте купатись? Ну, не переживаєте за воду? Ну, плануємо, але якщо вже мілка вода. Плануємо, хочеться покупатися, жарко. Можна? Я думаю, що чисте. Дивіться, рибки скільки тут. Я думаю, екологічно чиста вода. Моніторять якість води водоймищ у межах місць масового відпочинку протягом літнього періоду фахівці Закарпатського центру контролю і профілактики хвороб. За цей рік з травня по липень вже півсотні взірців води дослідили. По річці Уж визначено 5 місць. Це зверху підемо. Це під транспортний міст біля парку Підзамковий, це біля філармонії, там є визначено місце для купання. Біля готелю Ужгород, біля підвісного моста парк Боздош і біля мосту біля епіцентру, так? І крім того, ще проводиться відбір проб води на озері Кар'єр і на озері Кірпічка. Наталія Кузнєва звітує, дослідження води позитивні на озері Кар'єр. Чого не скажеш про озеро Кірпічка та річку Уж? У всіх пробах на озері Кірпічка і в Ужі практично у кожній пробі виявлено перевищення по показнику лактопозитивна кишкова палочка, що свідчить про загальну бактеріальну забрудненість води водоймища. Купатися у річці Уж і в озері Кірпічка категорично заборонено. Найбільш вона небезпечна для діток, тому що дітки, як зазвичай, можуть і ковтати водичку. Можуть бути прояви кишкової інфекції, тобто може бути пронос, підвищення температури, може бути блювання у кар'єрі. Ну, якби по всім показникам вода відповідає вимогам чинного законодавства. Хоч якість води на кар'єрі відповідає санітарним нормам, проте купатися тут офіційно заборонено через невідповідність іншим вимогам до місць організованого відпочинку біля водойм. Зокрема, дозвіл на відвідування пляжів та купання надається після обстеження санітарного стану території спеціальною фаховою комісією за участі працівників Держпродспоживслужби. Тобто, має бути питне водопостачання та водовідведення централізоване. Мають бути душові кабінки, кабінки для переодягання, має бути медичний пост, мають бути урни для сміття. І перед початком літнього сезону суб'єкт господарювання має звернутися в акредитовані лабораторії для організації проведення лабораторних досліджень питної води та води із поверхневого джерела. 4. Рівно стільки об'єктів біля природних водойм на Закарпатті відповідають усім вимогам для купання, мають відповідний дозвіл і раз на тиждень-два проходять обстеження якості води. У Виноградівському районі це база відпочинку Чорна гора, у Берегівському районі це озеро Дідово, у Тячівському районі це озеро Едем, і в Тячівському районі це в Солотвіні Солене озеро. З точки зору безпеки закарпатські рятувальники мають свої вимоги до водойм. Застерігаємо громадян, аби вони обирали для відпочинку біля води місця, які є призначеними для цього. Вони попередньо обстежені водолазами, іншими службами життєзабезпечення, паспортизовані, тобто вони мають пост рятувальників громадських і за необхідності вони зможуть надати допомогу людям на воді. На заразі у нас на Закарпатті визначено 4 місця для відпочинку на воді. Це зона відпочинку Едем, що в селі Теребля Тячівського району,
село Амські Копальні, село Шаян Хуського району, а також два на Берегівщині. Це зона відпочинку Бумеранг у селі Дида, а також джерельне озеро, що у нас знаходиться у Великій Копані. Більше місць, які би були паспортизованими, тобто обстеженими водолазами на предмет безпеки, у нас на території області немає. Якщо на свій страх і ризик обрали необлаштоване місце для відпочинку біля водойми, варто дотримуватися кількох порад від рятувальників. Річка не має бути гірською, адже стрімкі течії гірських річок, вони є дуже підступними і можуть людину затягнути у вир чи холодними течіями призвести до судому, у подальшому втрати контролю на воді. Також не варто залишати дітей на самоті, адже оманливість мілководдя наших гірських річок може потім в подальшому зіграти трагічну роль. Заборонено купання в Ужгороді, це на озері Кірпічка, улюбленому місці відпочинку дітей і дорослих, також у річці Уж і на Радванському кар'єрі. Хочу зауважити, що на Радванському кар'єрі у нас вже двоє потопельників, людей, які там відпочивали, але наразі на з'ясованих обставин вони потонули. Майже півсотні осіб потонули цьогоріч у закарпатських водоймах. Серед них семеро неповнолітніх, каже Наталія Батир. Це б'є усі рекорди, антирекорди, які у нас є за минулі роки. Наразі ця цифра становить 45 осіб, серед яких семеро – це неповнолітні. Здебільшого люди гинули на річці Тиса, але є у нас і загибель на ставках, озерах або навіть в потічках на території Закарпаття. 42 особи – це чоловік. Три з них – це жінки. 29 потопельників з початку року на річках краю. Левова частка – 21, на Тисі, на ставках – 14. У розрізі районів статистика така. Найбільше – Тячівський – 14 смертей на воді, Хустський – 11, Берегівський – 8, по 5 – Мукачівський та Ужгородський. Найменше потопельників – двоє – на Рахівщині. Вкотре фахівці нагадують, дбайте про безпеку, в тому числі й на воді.